Підозрюваний у хабарництві голова ЦВК Михайло Охендовський залишається на своїй посаді. Так вирішив апеляційний суд Києва, не дослухавшись до переконань прокурорів. Михайло Володимирович є державним діячом, високопосадовцем, який дійсно може певним чином впливати як на свідків у вказаному кримінальному провадженні, знищити, переробити документи, які ще не зібрані у вказаному кримінальному провадженні, може перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином. Суд не вняв цим доводам і відмовив. На жаль, будь-яке подальше оскарження вказаного рішення унеможливлюється законодавством. Напередодні таке ж рішення висунув Солом'янський районний суд, однак воно було оскаржено прокурорами спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Прокурори подали апеляцію. Судове засідання мало відбутися ще 30 січня, однак через відсутність повного складу суду його перенесли на 9 лютого. Втім, і часова, так би мовити, фора не дала працівникам САП бажаних результатів. Охендовський залишився при посаді. І нині продовжує заявляти, звинувачення проти нього абсурдні. Зрозуміло абсолютно, що все, що було викладено в повідомленні про підозру, яка була вручена мені ще в грудні минулого року детективами НАБУ, є їхніми припущеннями, здогадками, домислами. Зрозуміло, що немає ніяких підстав говорити про навіть те, що я міг вчинити будь-яке кримінальне правопорушення. Нагадаємо, прокуратура оголосила Охендовському підозру в отриманні хабарів в особливо великих розмірах. За даними НАБУ, загальна сума хабарів, які отримав підозрюваний, становить понад 160 тисяч доларів. Поки слідство по цій справі триває, водночас голова ЦВК запевняє, що доведе свою невинуватість законним шляхом і попри побоювання прокуратури, з України не втікатиме.